Відносно Закону про Національну поліцію дозвольте зупинитися на деяких новаціях. Насамперед, законопроект визначає систему Національної поліції. Це центральний орган управління та територіальні органи. Національна поліція буде складатися з кримінальної та патрульної поліції, поліції охорони, спеціальної поліції та поліції особового призначення КОРД. Це спецназ, корпус оперативно-раптової дії. Основні завдання зводяться до превентивної та профілактичної діяльності, викриття і розслідування злочинів та адміністративних порушень, надання допомоги особам, які їх потребують. Вперше в законі, а не в підзаконних актах, будуть прописані всі поліцейські заходи, включаючи заходи примусу та використання спеціальних засобів, встановлюються чіткі рамки повноважень. Тобто не в підзаконних актах, а безпосередньо в законі. Метою проєкту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення регулювання відносин в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху є удосконалення відносин в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та наближення до європейських стандартів. І головне – виключення корупційної складової при виявленні та фіксації правопорушень, а також оформлення відповідних адміністративних протоколів. Це нові інструменти для нової якості роботи першої повністю реформованої структури, яка, я сподіваюся, буде вами підтримана і почне роботу літом цього року. Основними новелами законопроекту є для скорочення часу заповнення протоколів, підвищення ефективності роботи міліції і мінімізації ризиків корупції вводиться електронний протокол, що також є інструментом моніторингу добропорядочності роботи поліцейського. Знову ж, для мінімізації корупційних ризиків пропонується відмовитися від так званої вилки штрафів та запровадити фіксований штраф. Ми пропонуємо взяти на сьогодні мінімальний розмір штрафу. Мета – не грабувати та карати громадян, а будувати нові відносини держави з громадянином, розбудовувати законослухняне суспільство. Для стимулювання оплати штрафів і дотримання правил дорожнього руху ми пропонуємо баланс сурових процедур і ліберальних підходів. Наприклад, термін оплати штрафу збільшується з 15 до 30 днів. Пропонується 50% знижка на штраф в разі сплати його протягом останніх трьох днів. Для полегшення процесу кожна патрульна машина буде обладнана бортовим комп'ютером, портативним принтером, терміналом безготівкової оплати на місці та підключена до бази даних про вчинені правопорушення та винесення рішення. Закон о национальной поліції, в отличие от советского закона о милиции, в деталях прописывает процедуры отношения работников внутренних дел с гражданами. Только один раздел, возможность применения силы или огнестрельного оружия, занимает 4-5 страниц, в деталях расписывая все возможности и все права. Я могу сказать, что этот закон снимет огромное количество мелких конфликтов, которые возникали между гражданами и органами милиции, основанными на том, что многие моменты были раньше прописаны в приказах, которые не были известны обществу. Я рекомендую всем депутатам народным, независимо от того, какого они находятся в комитете, ознакомиться перед вторым чтением закона о национальной полиции. Я рекомендую всем украинским гражданам, кто хочет проявить свое право инициативы, также ознакомиться с этим законом и улучшить его до второго чтения. Но я могу сказать, что этот закон нужен Украине, и я благодарен всем депутатам и лидерам фракции, которые выступают в его поддержку. Украина должна жить по-новому. Проект закону про национальную полицию за основу. Прошу голосовать. Дякую, шановні колеги, рішення прийнято.